Вони все дивилися, як в комоді перерили навіть наші труси. Він коли приїжджав, він завжди по столу гупав кулаком, тут буде Російська Федерація. Слава Україні, там хлопчик відвітив, героям слава, а вони прикладом йому прямо в лице. У нас паспорта українські, я відкриваю, показую, я українка. Закройте, вибросьте його вон. Слава Україні! Героям! Від початку жовтня ЗСУ звільнили від російської окупації десятки населених пунктів на Херсонщині. Серед них і Золота Балка. Місцеві понад 7 місяців жили тут пліч-опліч з росіянами. Як їм вдалося пережити цю окупацію – далі у нашому репортажі. Лютого вже перший блокпост був на трасі, тобто до нас 10 кілометрів. І ми з Оксаною Володимирівною, зрозумівши, що вже потрібно приймати якісь рішення, тому що війна. Страшнувато, звісно, якщо летіло ось за 150 метрів, впало. У нас тут три вистріли були. Тут ось за Почтою теж впадало, взривалося, а там в огороді. Якраз повинна бути гуманітарку роздавати в 10 часов, аби з 10-10 прилетіла. На чистий четвер у нас пропало світло, і по сьогоднішній день ми живемо без світла, майже вже 6 місяців немає світла і водопостачання централізованого. Ну теж завдяки нашим мешканцям організували ми водопостачання, були скважені, відновлені. Купили завдяки селянам насос, купили трансформатор, качали воду і по сьогоднішній день ми качаємо воду. Ходили по дворах, перевіряли, паспорта перевіряли, заставляли там двох хлопців працювати на них. Вони почали тікати і підірвалися на розтяжки. Один погиб, другий десь в Херсоні. В лікарні позвоночник, де попало йому. Але це місцеві односельчані ваші, правда? Да. Ви знаєте, як зайшли росіяни, дуже було тяжко, бо в нас три рази перевертали в нас хату. Вони все дивилися, як в комоді перерили навіть наші труси. Все передивлялися на машину, перевіряли паспорта, телефони рилися. Ну, я вам кажу, все дуже важко. Лякали нас, дуже лякали. У нас був тут, як назвати його, даже не знаю, комендант. Він представився комендантом, да, Восток. Він приїздив, зразу хотів вибрати старосту. Ми кажемо, старосту, у нас є соціальна сфера обслуговування населення, ми село підтримуємо, держимо, харчуємо. Медикаменти їздили під пулями. Більшість односельчан поїхали до Херсону забирати своїх дітей, своїх онуків, привозить сюди, тому що думали, що війна не чіпатиме села. І до нас практично з 25 лютого по 14 березня заїхало близько 700 біженців. Серед них 200, скільки, Володимирина, дітей було? 280, да? Дітей. Але потім, коли почалися тут активні дії і наша територія стала червона, це буквально в цей період. Але через ці роки пройшло більше 8 тисяч жінки. І нам допомагали люди, односельці. Життя у нас була. Да. Односельці більше 8 тисяч біженців. Золота Балка від початку окупації приймала біженців з сусідніх сіл, в які вже прийшли росіяни. Стежки, якими люди тікали від окупації, називали тропою життя. Золота Балка, виходить, по березі, понад скалами люди йшли, через чагарники пролазили, кущі, в общем, ну, та тропа перші люди пробили. Ні, вони звідси з Золотої Балки виходили на Осокорівку і виходили на Нову Воронцовку. А там уже зазванювалися, вже зустрічали машинами, бо люди йшли ж теж ночі. Ви пішки будете йти, так? Да? Ну, а я зараз тоді одягнуся, бо я теж в робочі. Боже, гляньте. Тільки ми з Маріною Вілями на неї велосипед мене, і ми оце по всьому селі. Ну, все, пішли, так. Да. Давай.
Добрий день. Портець Віктор Юсипович, да, він у нас облаштував скважину завдяки вода. Я не дуже публічна людина. Публічна, ми теж не публічні. У мене є тільки одне фото на паспорті. Ні, дякуючи вам, да, ви організували воду, організували скважину. А я ж без води не туди і не сюди. Да, да. Є вода, є життя, нема води, трошки важче. Нічого. Виживемо. Ви теж весь цей час були, да. Ну, не виїжджали нікуди? Кажу, не виїжджали нікуди під час? Не виїжджав. Оце сьогодні вперше поїхав, подивився на підприємство, на залишки підприємства і залишилися. А що у вас за підприємство? Сільськогосподарські, хліб вирощували і все, що до хліба. І що, розстріляли його? Ну, там, в полях хліб не зібраний, він так і залишиться. Техніки. Має, обмародьорили наші сусіди, нема нічого живого. Хочеться плакати, але не треба. Це не для чоловіків. А як от, наприклад, з лікарні, якщо комусь треба була медична допомога? Ну, у нас взагалі амбулаторія є, будинок похилого віку на території, то у нас лікарі є. Ну, перший час дуже важко було, дуже важко все. Ну, а потім уже на Херсон пропуска, вони так не випускали, давали пропуски, і через пропуски люди могли їхати. У нас дітки учаться, небагато дітей осталося, ну учаться. А вона працює? Вони як, зараз учителі вдома, бо вони приїжджали, заставляли, щоб російську, ну як, вчили російську, то ми сказали, що в нас одні вчителі пенсіонери, і на домах, оце дома. Вони по п'ятеро там дітей приходило до них, і вони з ними займалися, там по очереді, знаєте, як оце? Якось вони намагалися російську насаджувати. Російську насаджувати, він коли приїжджав, він завжди по столу гупав кулаком, тут буде Російська Федерація, тут буде все. Марім, а навіщо ви прийшли? Від чого ви нас визволяти прийшли? Ми прийшли вас освобождати. Чого ви нас освобождати прийшли? Це так, намагалися. Вони намагалися прапор повісити, але ми їм сказали, на яких основаннях ви повісите флаг. Ну, тому що вони по-українськи на русські треба повісити. Якщо повісить флаг, повинні на то бути основання, документи і все. Ви розумієте, ви утром прийдете, флаг буде вважений, або порвати, або все. Що тут, розстріл села? Та ви праві. Ну, хорошо, раз ми праві, значить. То так і не повісили. Так, то так і не повісили флаг. І ще ми пройшли центр. У нас на кругу, де фонарі, отак от скручений всю окупацію провісив прапор наш український. На стяг провісив. Я це просто... Заходьте, проходьте, Ксюша. Давайте, заходьте, заходьте, я зараз виношу чайник. Да, я кажу, Марина Григорьевна. Ксюш, ти бачила, де в мене цукор? У нас були кругом села, десь уже з початку березня кругом села стояло 12 блокпостів. Сюди в'їзд було заборонено, в'їзд і виїзд було заборонено. Ми таким чином домовлялися, пропускали сюди машини, випускали, пропускна була система. Але коли вже дорога, так будемо сказати, закрили, вони замінували. І ще була одна дорога, це тропка була по Дніпру, понад Кручами. Ви знаєте, як рашисти зайшли, як вони робили провокацію, заходять і кажуть, героям слава, або слава Україні. Сразу слава Україні, там хлопчик відвітив, героям слава. А вони прикладом йому прямо в лице, і він сознання потеряв. Таке навіть було. Ми вірили, надіялися, що тільки буде Україна. А час проведення референдуму, чи ходили вони з кожного моду? Вони тільки пройшли тут. І вони як? Вони перед тим поїхали на кладовище і списували фамілії. І вони тут пройшли пару чоловік, а потім вони сказали, що нам вистачає голосів. На ту сторону не переходили вже. Ну, як воно є, я так вам кажу. Просто в списки глянули, а там вийшло, що мама померла 11 років, а вона в списку є. Оце за це, що ми знаємо.
ходили до кожної будівлі із скринькою, з двома автоматчиками. Ніхто тебе не повідомив, за два дні повідомили, що тут будуть якісь вибори. Я приїхав комендант. Він в четвер, це 23 по 27-го, це ж референдум, вони планували проводити, а він 22-го напередодні приїхав, і він, ми йому задавали питання, а як же для того, повинна комісія, який це склад повинен бути, це все було... Територія, повинні бути скриньки, забезпечення, вулки. Як це все? Ми питаємо. Квадратні очі, каже, які скриньки, які те саме. Комендант. Все приїдуть, все буде організовано. На другий день приїхала це знову банда і почала людей на розтяжки класти, бити. Він через декілька днів приїжджає. Я говорю, так ви ж сказали, позор російської армії. Що ж вони роблять з людьми? Що ж вони зупиняють? Людей на пол кладуть, на розтяжки кладуть. Що це за... Що це? Розберемося. Це позор російської армії. Це так. Давайте, да, смотри. Пам'ятаєте, як Збройні Сили України зайшли сюди? Ой, це було неділя. В церкві ось правили, я тут прилетіла, жіночка каже мені, божечко, переділися, каже, рашисти йдуть. Ми полякалися сразу, а тоді як побачили жовті ленточки на указк, казка, ви знаєте, стільки радості, я тих хлопчиків обнімала, цілувала, казала, боже, діточки, я вас так довго ждала, щоб ви прийшли сюди. Але ж от ви могли б, по суті, і не займатися цим всім, там теж виїхати в безпечне місце, чому ви так не зробили? Якби я тоді дивилась своїм дітям, якби я кинула 30 чоловік людей похилого віку, їх ніхто не евакуював. Навіть от таке питання. Якби я кинула тих пацієнтів, до речі, соціальна служба працювала весь час окупації. У нас із 31 людини нашої соціальної служби виїхали тільки 4, у яких були маленькі діти. Всі соціальні працівники в кожному селі працювали. І як я на своє насіжене місто можу покинути? Ні, зайчики. Дома є дві коровки у мене. Навіть зараз люди виїжджають, я ні, нікуди. 75 років я тут прожив і оставить все своє. Ні. Тут родився, тут. Слава Україні! Героям!